коли ти приходиш ще маленькою в зал гімнастики, і ти так хочеш займатися, а якась тьотя каже, що ти взагалі не підходиш для цього виду спорту. Це комплекс на все життя. Коли ніхто, в принципі, в мене не вірив, тому що в мене не було там якихось суперпараметрів. Моя бронза, вона дійсно на вагу золота, я розуміла, що краще вже не буде. Олімпійська медаль – це не місце роботи. Анна, вітаю. Перш за все, хочу поговорити з вами про вашу академію, де ми знімаємо це інтерв'ю. Хотілося б запитати, який фронт роботи ви зараз тут виконуєте? Це більше якісь організаторські і менеджерські задачі, чи ви ще поєднуєте з тренерською діяльністю це все? Я навіть не можу сказати про якийсь один компонент, який я роблю в академії. Це, напевно, така багатоповерхівка, я б сказала, да? І останнє слово, останні там якісь запитання, це все йде до мене. У нас дуже велика команда тренерів, хореограф, менеджер, адміністратор, тобто в нас СММ, багато людей, хто працює саме на успіх академії, але все ж таки всі питання, вони вирішуються наприкінці саме зі мною. Через це я іноді щось не встигаю, іноді вже сиджу на тренуванні і не можу сконцентруватися саме на дівчатах, тому що ще багато-багато питань, які треба закрити. Я розумію, що ніхто, окрім мене, це не вирішить. Але, як ми бачили, коли приїхали, ви все одно участь у тренувальному процесі берете, деяку коректуєте дівчат, підказуєте, даєте свої поради? Так, а вже ж. Тренувальний процес найголовніший, тому що я розумію, що всі дівчата прагнуть потренуватися, прийняти цей досвід саме від мене, також від чемпіонки Європи, яка з нами тут працює, Валерії Юзвяк. Тобто у нас, я б сказала, топова команда. Всі з неймовірним досвідом, всі тренери були у ролі гімнастки і представляли нашу країну. Тому пишаюся своєю командою, пишаюся дівчатами, які працюють, які щодня, по 4 години на день вони витрачають саме на дівчат. І можу сказати, що дівчат я бачу навіть більше, ніж свою дитину. Тобто, це вже рідні люди для нас, і ми вже знаємо характер кожної дитини, ми вже знаємо, що сказати, там якісь процеси, там сьогодні треба підтримати, а в інший день навпаки трошки треба натиснути. Тобто це психологія перш за все. І тренер – це не просто людина, яка, знаєте, сидить і там вмикає музику або там просто робить зауваження. Тобто це бути тренером – це неймовірно складно. І я це зрозуміла тільки з відкриттям академії. Тобто це просто колосальний труд. І тому я пишаюся, я намагаюся підтримати кожного тренера, і коли я бачу, навіть у тренерів також буває, знаєте, як взліт, так і трошечки десь, коли я бачу, там нема настрою там у когось тренерів, я намагаюся якось підтримати. Теж психологія включається. Так, тому що я розумію, що від тренера залежить, в принципі, все. Якщо є конект гімнастика саме з тренером, то все буде класно. Коли нема цього конекту, тобто тренер – це фундамент, це така стіна, від якої залежить, в принципі, все. Тому тренер завжди повинен бути в гарному настрої. Неважливо, що відбувається там вдома, чи там у родині, там, чи ще десь. І це складно, тому що тренери – це також живі люди. Ви говорите, що окрім вас, в тренувальному процесі беруть участь інші тренери, хореографи, якісь інші помічники. Ви говорите, що багато ключових рішень йдуть саме через вас. А як із цим було, коли ви були в Іспанії на початку повномасштабної війни, ви виїхали? Це ніяк не ускладнювало роботу академії? Я виїхала, але не надовго. Так, ми з початку повномасштабної війни ми взагалі закрилися, тому що в нас було більше 100 дітей. І всі, в принципі, майже всі повиїжджали за кордон, і тренери так само. Тобто, тому що ніхто не був готовий до такого, і ми не знали, що робити, просто всіх в один момент не стало.
І ми закрилися, і півроку академія не працювала, десь вже у серпні. Ми вирішили все ж таки розпочати, відновити нашу роботу, але вже в іншому залі, тому що до цього ми тренувалися в залі, де не було бомбосховища. І нам ми повинні були переїхати, так? Ми шукали новий зал. Я була за кордоном і дистанційно, це було дійсно складно. Але ми все вирішили, це питання вирішили. Ми вже змінили три зали, змінився склад саме тренерів, тобто почали тренувати інші тренери, новий склад дівчат, тобто повністю був новий набір дітей. Ми розпочали спочатку, можна так сказати. І зараз я можу сказати, що вже ось ми маємо команду, яка я впевнена буде працювати не один рік, а вже от таким гуртком ми будемо йти вже довгі-довгі роки. А от раз ви заговорили про набір, цікаво дізнатися, як у вашу академію ви набираєте дівчат. Це можуть прийти як і новачки, чи ви проводите якийсь відбір, вже мають дівчата мати якийсь певний рівень навичок? Коли я відкривала академію, для мене було питання номер один – не відбір дітей, а набір дітей. Для мене це прям дуже принципово, тому що взагалі все, що я роблю в академії, я роблю, опираючись на свій досвід. Я знаю, як це, коли ти приходиш ще маленькою в зал гімнастики, і ти так хочеш займатися улюбленою справою. Тобі так подобається, а якась тьотя тобі там каже, що ти взагалі не підходиш для цього виду спорту, в тебе там ноги не такі довгі, там ти не така худа, ще щось. Це комплекс на все життя. І слава Богу, ми йдемо до Європи, і ми взагалі в нашій країні, мені здається, вже немає ось цього радянського підходу, але десь у спорті він все ж таки трошки залишається. І ось в академії в нас, можу сказати, підхід десь європейський, тому що я впевнена, що художньою гімнастикою може займатися кожна дівчинка. Кожна. І неважливо в неї там як довжина ніг, там або зріст, або ще щось. Тобто ми даємо змогу тренуватися абсолютно усім. А там вже все в руках дівчат, хто буде працювати багато, хто буде слухатися тренера та робити свій максимум, то ти піде далі. А от ви, коли відкривали академію цю, то ви в одному з цих інтерв'ю говорили, що однією із задач цієї академії це буде зруйнування стереотипу про моральний пресинг та насильство взагалі у художній гімнастиці як виді спорту. Як ви думаєте, чому взагалі такі стереотипи виникають? Виникають, тому що у нашому виді спорту лідирує не Америка, мені здається, а все ж таки пострадянські країни. І я думаю, що саме через це, а там ми знаємо підхід і у Росії, і в Білорусі, він доволі жорсткий. Тобто історії, які я чула, що роблять з дівчатами. Перемога будь-якою ціною. Це ненормально. Я це знаю на 100%. Тому саме через це, дійсно, коли в родині з'являється дівчинка, і там десь 4-5 років, і стає питання у родини, куди віддати. І, наприклад, якщо мама каже, давай віддамо на художню гімнастику, а вже ж там бабусі, дідусі кажуть, о Боже, ні, там щось таке буду робити з нашою дитиною. Тобто це дійсно таке є. Але час іде, і діти зараз інші. Я от порівнюю навіть з собою, я розумію, що вони інші, і ми повинні також змінюватися. Тобто не можна їх вже тренувати, як тренували мене навіть. Потрібен інший підхід, по-іншому треба розмовляти з ними, пояснювати їм. І це також така праця, тому що я знаю так, як я знаю, першою приходити в зал, останньою приходити, виходити із зали, вони не будуть. Вони не будуть, тому що для них кожна хвилина, вони хочуть насолоджуватися життям, тобто це інші діти. І тому треба пояснювати дітям, чому вони повинні багато працювати саме у залі.
А от, ну, окрім моральних страшилок, ще часто про художню гімнастику згадують в контексті того, що дуже багато обмежень в харчуванні, там, тренування ледь не по 20 годин на добу. Наскільки це теж є правдою, чи це теж більш стереотипне таке мислення? Наразі це стереотипи, я впевнена, тому що навіть у збірній команді України зараз абсолютно, я б сказала, комфортні умови, де і харчування на топ-рівні, і є відновлення, тобто є масаж, є, ну, тобто, ну, дівчата мають все, я бачу. Тобто навіть з моєю олімпіадою все дуже змінилося. Ми дійсно, ми нахарчувалися, ми там щось взяли, там, коли йшли на метро, там якийсь снікер, знаєте, батончик, там, каву, там, ну, щось, ну, тобто це було ось так. І не було ні психологів, ні відновлення, там все за свій рахунок, я пам'ятаю, навіть тейпи, все купували за свій рахунок. Зараз, повірте мені, все по-іншому. Тому, я ж кажу, все змінюється, абсолютно все змінюється. Якщо говорити про дітей не збірної команди України, так взагалі зараз, ну, я своїм дівчатам, я не кажу їм, там, тобі не можна там піцу або там десерт. Та вони все роблять, все їдять, і не треба в такому віці говорити, там, це не можна, це там, ти ж гімнастка. Та все, ми і балерини все їдять. І гімнастки все їдять, це також стереотипи. Так, на топ-рівні там вже треба розуміти, задля чого тобі там треба жертвувати, та, там, наприклад. Але коли це діти там 6, 7, 10, 11 років, ну, це не треба. Це не треба, тому що, розумієте, потім дітям ще жити після гімнастики, їм ще народжувати, їм бути класними мамами і так далі, і так далі. І вони повинні жити без комплексів, без якоїсь там моральних натисків. Тому в першу чергу вони повинні виходити із зала в нормальному стані, в нормальному позитивному стані. Що вони так, вони попрацювали, але вони задоволені. Ну, от зараз ви акцентували увагу на тому, що багато чого змінюється і в підході, і в розвитку, як буде спорту, так і тренерства. Але я не можу задати це питання. Однією з ваших тренерок була Альбіна Дерюгіна. Це одна з найвідоміших і найзаслуженіших тренерок, мабуть, в історії цього виду спорту. І от про неї в спортивній пресі завжди писали, що вона полюбляла обмеження, якщо м'яко кажучи. І це правда? Альбіна Миколаївна дуже цінувала, вона була дуже сувора, так. Вона обожнювала дисципліну, тобто дисципліна – це взагалі понад усе. Для неї був номер один компонент – це праця. От праця, характер вона могла одразу побачити в дитині, буде з нею чи ні. Що відбулося і зі мною, коли ніхто, в принципі, в мене, ну, не вірив, тому що, ну, в мене не було там якихось суперпараметрів. Але Альбіна Миколаївна побачила саме ось, напевно, цей характер. Це прагнення до перемоги, і вона почала зі мною працювати, і в нас вийшло. Але вона була класна, я її обожнювала. Ну, вона навіть зараз, мені здається, що вона завжди поряд, неймовірна людина, і таких людей, мені здається, от там Лобановський, Дерюгіна, це ось ці люди. Да, метри, яких ось дуже мало ходять по нашому світу. І я щаслива людина, тому що я працювала з нею. І вона була психологом, вона була дипломатом, вона знала, як розмовляти з батьками, вона знала підхід до кожної дитини, на кого треба там трошки знову ж таки натиснути, а сьогодні когось там сказати щось добре слово, а когось розвеселити, там або пожартувати, щось таке. Вона бачила нас просто наскрізь. І, напевно, від цього в неї був ось цей конект з кожною гімнасткою. З кожною. Але так, вона була сувора і там відправляла із зала, і що тільки не було. Ну, тобто. А якби вам треба було описати її коротко, трьома словами, лише трьома, які б підібрали три? Неймовірна. Не знаю, вона для мене неймовірна. Ну, вона для мене королева, я можу її порівняти з королевою Єлизаветою, спокійно. Стильна. Вона була дуже стильна. Завжди на підборах,
неважливо, там болить, не болить, там по 10 годин були змагання. Вона завжди була обличчям країни, вона завжди була ну, суперстильною, суперкрасивою і завжди виводила нас. Ну, я знала, що з нею мені не страшно. Ну, от, закінчуючи тему художньої гімнастики як виду спорту, хотілося б запитати, якби у вас була донька, ви б віддали її на цей вид спорту? Так, а вже ж. Віддала би, да. Віддала би, але я б просто адекватно, я просто бачу зараз батьків, наскільки вони амбіційні, там, просто в усі процеси, вони все знають, категорії, які види там і так далі, і так далі, і так далі. Я б взагалі не влазила в ось цей тренувальний процес. Тобто я, як людина, яка пройшла професійний спорт, я б віддала дитину, от там, привела, відвела, забрала, да, і все. Довірилась. Якщо там тренер, там, я б розуміла, якщо б там дитина погано тренується, тренер завжди підійде, да? Все. Я б не вимагала якихось там результатів, а чому моя дитина там не змагається, а чому моя то, моя то. Тому що це настільки заважає в першу чергу дитині, я це розумію. Тому я іноді навіть Ромчику кажу, як тобі пощастило з мамою, тому що ну, я дійсно я не буду втручатися в ось ці моменти. Це життя дитини, і поки дитині подобається цей вид спорту, клас, займайся, я тільки підтримую тому. А він чи не займається ніяким видом спорту? Ми займаємося плаванням, боксом, акробатикою, всього потрошечки. Подивимось, ну, що він ще маленький, 6 років, далі буде видно. Ви колись на якомусь інтерв'ю говорили, що ви б дуже не хотіли, щоб він також йшов у гімнастику, а можливо спортивна? Ну, я бачу, знову ж таки, через те, що я професіонал, я дивлюся на його параметри, на якісь фізичні здібності, я бачу, що ну, він доволі такий високий, і ну, для спортивної гімнастики він ну, занадто високий, я можу так сказати. Тобто я одразу там декілька видів спорту, я так, ну, я розумію, що це не для цього, не для нього. Десь приблизно тиждень тому ви виклали у себе в інсті пост про те, як змінилося ваше життя після завершення професійної кар'єри. Там було розписано про сфери вашого життя нові, які з'явилися. А як взагалі ось цей надломний момент для вас пройшов морально? Ви легко відпустили спорт зі свого життя? Я легко відпустила спорт, тому що я розуміла, що я вже зробила максимум. Ну, я кажу, завжди треба закінчувати спорт з розумінням, що ти зробив все. От все, до там 0,00%. І тоді тобі легко, але... І у вас було таке відчуття? Так, а вже ж. Ну, тобто я розуміла, що в моєму виді спорту, де який дуже суб'єктивний, моя бронза, вона ну, дійсно на вагу золота, я розуміла, що краще вже не буде. І я вже виснажилась, тобто мені було 23, для гімнастики це я вже була така ветеран, можна сказати, і ну, дуже молодий вид спорту. Я розуміла, що ну, я далі просто не хочу, не можу, і вже фізично я не могла, і я закрилася від всього, я хочу нормальне життя. І я спокійно закінчила, я хотіла цього, я хотіла новий етап свого життя, але ось далі розпочався такий дуже складний етап, тому що ніхто не готує спортсменів саме до життя після спорту. А мені здається, що потрібні курси або щось, якісь навчання, де спортсменам розказують, що на них чекає після професійного олімпійського спорту. Це таке випробування і не для кожного, я б так сказала. Ну, мабуть, це дійсно випробування для кожного спортсмена, але, мабуть, найтакий варіант, який частіше над яким задумують спортсмени, це піти у тренерство, бо ти вже маєш якісь навички, ти маєш якісь знання, досвід, зв'язки. Це логічно, не у всіх, звичайно, це виходить, але варіант популярний. Коли ви вперше задумались над тим, щоб стати тренером? Після спорту я взагалі не хотіла нічого чути про спорт. Взагалі, тобто 4 роки я не жила, не дізнавалася, що там як, не дивилася. Ну, такий був овер. І потім я почала їздити на майстер-класи по всьому світу. І десь там на 30-й майстер-клас я думаю, чому я передаю свій досвід не в своїй країні. От мене як, не знаю, от такий був стан. Я почала задумуватися, що робити далі, коли я там приходила, наприклад, у банк або там
чоловік, який заповнювала документи, мені казали місто роботи, а в мене навіть місто роботи не було. Ну, тобто, олімпійська медаль – це не місце роботи. І я розуміла, що окей, олімпійська медаль – це круто, але треба щось робити далі. А що робити? І ось тут і виникла ідея саме відкриття академії. Я, скажу чесно, я не вважаю себе тренером. Я, по-перше, я засновниця академії, я друг для дівчат, я не вважаю, що я там якась. Тренер для мене, там, це моя мама, вона заслужений тренер України. Це Альбіна Миколаївна Дерюгіна, це Ірина Іванівна Дерюгіна. Це люди, які присвятили своє життя саме спорту. Я розумію, що вони метри, а я підказую щось, передаю досвід, розказую. Тобто так, ось свої знання мені дуже приємно передавати дітям, якщо в них вийде, я буду супер щаслива. Але ну, я розумію, що моя місія, вона ну, більш така глобальна, не тільки бути тренером, я б так сказала. Ну, от хочу повернутися ще до Інстаграма. У вас дуже активний профіль, ви викладаєте якісь пости аналітичні, і в свої фотографії з фотосесій, і сторіс, і розмовні відео. Ви самі ведете свій акаунт? Мені допомагають зараз, але саме викладаю і ідеї. Так, це все, ну, в принципі, там більша частина моя. Але є людина, яка допомагає мені іноді там викласти або іноді нагадати про якесь там свято чи ще щось, тому що я фізично, я просто не встигаю це робити, і мені потрібні ще руки, які будуть допомагати мені як по академії, так і по моєму профілю, так і вже ж вести соціальні мережі. А от для вас така активна і різноманітне ведення соцмереж, це більше як хобі для себе, задоволення? Ні, це робота. Я давно зрозуміла, що це монетизація, це можливість розказувати, показувати світу, що ти робиш. Це, ну, зараз я вважаю взагалі платформа номер один. Я перший там Instagram, якийсь… Інстаграм чи загалом? Інстаграм. Ну, для мене Інстаграм – це платформа номер один, тому що там раніше я дуже так скептично відносилася до блогерів. Я взагалі… Ну, розумієте, коли ти з 5 років просто працюєш там і день, і ніч, то коли тобі кажуть, що я блогер, я працюю, ну, мені якось, ну, я навіть це зрозуміла, як праця дом, ну, я це просто там, мені здавалось, ну, ти просто ходиш, себе там знімаєш, а потім тільки я зрозуміла, що це дійсно також праця, тобто люди витрачають на це дійсно цілий день, тобто це постійні ідеї, креатив, треба відзняти сценарій, монтаж там і так далі, це також гроші. Але ну, я бачу фідбек, тобто завдяки, ну, зараз навіть не телебачення для мене, а саме соціальні мережі, це, ну, повторюсь, платформа, де ти можеш розказувати про свої досягнення, про якісь свої меседжі, доносити до загальної аудиторії, я б так сказала. А над Ютубом ніколи не думали? Я думала, але, по-перше, треба мати таку 100% класну ідею, а поки в мене багато ідей. Треба сконцентруватися на одній, і ну, це не першочергово. Тобто зараз я хочу свій Інстаграм відновити, якось більш продвигати також Інстаграм Академії. Тобто є чим займатися, плюс Олімпійські ігри в цьому році. Ну, трошки не до цього. Але взагалом так, так, це також є в планах. Ви коли сказали, що 23 роки свого життя ви йшли конкретно до Олімпійських ігор у Ріо, там на вас чекала бронзова медаль. Якщо зараз обернутися назад, можна сказати, що Олімпіада у Бразилії – це головний турнір вашого життя? Бо у вас все-таки були і перемоги на чемпіонатах світу, і на всесвітніх іграх, і на етапах Кубка світу. Ріо – все одно головне змагання? Ріо, я навіть більше скажу, мені вже 30, а за 30 років, в принципі, Ріо – це найголовніша подія в моєму житті. Ну, найяскравіша, найголовніша, тому що вона, ну, мені здається, вистраждана, виплакана. Це той момент, до якого мене готували ось з 5 років. І найцікавіше, що коли в тебе там мало хто вірив, а в тебе вийшло, ось це взагалі, це таке відчуття неймовірне. Це я не знаю, це просто найщасливіший момент у моєму житті. І я щаслива, тому що я це відчула. Ось цей топ-рівень емоцій, коли просто зашкалює.
Я, в принципі, коли задавав це питання, таку відповіді очікував, враховуючи ваше татуювання на правій руці. Так. Ну, для мене Олімпіада, взагалі спортсмени, це люди, знаєте, перед якими просто хочеться. Вони викликають повагу для мене, тому що я розумію, скільки годин, скільки днів, років треба витратити навіть на досягнення там однієї медалі. Ну, це не є. А якби у вас була можливість обміняти взагалі усі ваші медалі на золоту олімпійську, ви погодились чи це вже тумач? Ні. Тут справа не в тому, що це там золото, срібло чи бронза. Ні, взагалі не в цьому. Для мене бронза, це був дійсно мій максимум. Тобто я підійшла на топ рівні, можна так сказати. І для мене головне, що я пройшла без помилок. Я знаю, що я все виконала так, як треба, як мене тренували. І це відчуття повного задоволення, можна так сказати. Ну, набагато було б гірше, якщо б я зробила помилку і мене б там натягнули там на якесь там. А залишається ж це відчуття, що ти щось не доробив. Да. А я знаю, що я доробила просто все, що могла. Тому. А у вас була якась цікава історія чи спогад у Ріо на Олімпіаді, окрім змагального процесу? Якщо чесно, ні. Були тренування, потім змагання, потім медаль, переживання. А пам'ятаю тільки, що от коли ми вже приїхали до Олімпійського селища вже з медаллю після нагородження, я кажу Іріші Блохіній: «Іріш, ну що, пішли у столовую і давай в італійську кухню нарешті». Ну, тобто ми ж там харчувалися, там курочка, там салатик, ну все супер правильно, а тут просто кола пішла, там паста, боже, нарешті, завтра не треба на тренування вставати. Ну, а вже ж, це таке відчуття, коли ти все зробив, да, і в тебе нема ось цих якихось рамок, що треба, ти повинен, ще щось, все, ти нічого не повинен. А зараз ви слідкуєте за художньою гімнастикою? А вже ж, я слідкую за художньою гімнастикою. Я дуже вболіваю за наших дівчат, вони молодці. А вже ж, це моє життя. Тобто так, в мене була пауза на там декілька років, але я все одно я в гімнастиці, у спорті. І у кожного свій фронт. І у нас він спортивний, і ми просто зараз не маємо права якось там розслаблятися або там бути у стороні. Ми повинні розказувати. В нас така інтернаціональна аудиторія. Ми повинні говорити світу, що діти тренуються під час тривог, що там або там сидять там в бомбосховищах, або там що. В нас вже там нема нормальних залів, тому що все практично розбомбили. Ну, тобто, про це ми повинні, як спортсмен, тому що ми маємо голос, ми маємо, ми як інфлюенсери в плані, ми люди професіонали, які записали своє ім'я в історію спорту світового назавжди, тому люди прислуховуються саме до нас. Тому ми повинні говорити. А як ви думаєте, чи буде Олімпіада у Парижі таким майданчиком, де можна говорити про ці проблеми, про війну, про те, що росіян знову допустили до цих змагань, ймовірно, допустять? Я думаю, що сказано вже дуже багато, і ми бачили, як наша країна і саме спортсмени, яка була боротьба, як ми боролися за відсторонення росіян, білорусів. І в деяких видах спорту так їх допустили, але все ж таки перемога у багатьох видах спорту в плані, що їх не допустили. І я думаю, що Олімпіада – це не майданчик для розмов, це майданчик саме показувати топ рівень і доказувати світу, що Україна непереможна. Саме завдяки ось таким моментам, як підняти наш прапор. Я думаю, що спортсмени саме зараз на це сфокусовані, якомога більше в усіх видах спорту
підняти наш прапор. Це буде, ну, це, розумієте, спортсмени взагалі вони менше розмовляють, вони більше показують свою працю. Тому Олімпіада – це саме класний майданчик. Ну, от в художній гімнастиці Україна вже здобула кілька ліцензій. Як вважаєте, чи є у нас у цьому виді спорту шанси на медалі? А вже ж. Ну, вони не просто, я вважаю, а всі знають, що є шанси на медаль. У нас дуже потужні і групові вправи в цьому сезоні, і індивідуальна програма. Ну, результати у нас були і є, в принципі, на кожному там, на кожних етапах Кубку світу, там Гран-прі, Європа, чемпіонат світу, тобто дівчата поверталися з медаллю. Ми бачимо, вони в топ-рейтингу, тому тут головне, щоб саме от психологія, да, ментально правильно налаштуватися на Олімпіаду. Я впевнена, що тренери допоможуть дівчатам. Не знаю. У мене відчуття, що все буде добре на цій Олімпіаді, тому що, ну, дівчата дуже замотивовані. Дуже. У багатьох дівчат батьки військові. Тому, ну, це вже, знаєте, це таке прагнення до перемоги, якої немає ні в кого зараз, в жодної країни. А ще хотілося поговорити. От ви сказали такі речі різкі про відсторонення російських спортсменів, це правильно абсолютно. А от чи не боїтесь ви таке говорити в контексті вашої мами? Вона зараз в Криму досі. Чи не боїтесь ви через ваші висловлення можуть бути проблеми у неї? Ні, не боюсь. Так, а при чому? Ну, мама – це мама, я – це я. У кожного свій шлях, у кожного своє життя, кожен обирає для себе те життя, яке він хоче, і де жити, і так далі. Це моя мама, я її обожнюю, тому що вона подарувала мені життя, але, ну, є деякі моменти, які я не в силах змінити. Ви в минулому році казали, що спілкуєтеся з нею, але повністю минаєте тему політики. Це досі так? Так, ну, а про що? А ви знову ж таки, розумієте, ну, розмовляти, ну, скільки ще можна розмовляти? Треба повертати Крим, і він наш, і там живуть наші люди, і тренуються наші спортсмени, і це треба не забувати, що там тренуються українські наші спортсмени. І я впевнена, що треба не розмовами, а дійсно діями просто повертати те, що наше по праву, і все. Ще хотілося повернутися до питань дискваліфікації російських спортсменів. Вони дійсно з деяких видів спорту відсторонені, деяких бани більш масштабні, деяких менш масштабні. Але свого часу, в 22-му році, коли почав спадати цей бум дискваліфікації і банів, коли перших почали допускати росіян до змагань, ви сказали, що такі дії послаблення цих дискваліфікацій – цинічно, з боку МОКу. Зараз багато чого змінилося, багато їх допустили. Як вважаєте, от таке послаблення – це пов'язано з корупцією в організації, чи це просто така політика їхня? Ми ж бачимо, що допуск росіян саме в тих видах спорту, де ну, у росіян було впливання. Саме було впливання на міжнародні федерації. Дуже, я навіть якось, скажу чесно вам, здивована, що в художній гімнастиці, ну, взагалі в гімнастиці, ми не побачимо росіян і білорусів у Парижі. Тому що ми всі знаємо, що саме в гімнастиці Росія прям, ну, була непереможна, як ми всі вважали, і, ну, ми бачили і спонсори, і як все відбувалося. Ну, тобто це було абсолютно корупційний вид спорту, але прям пишаюся нашою міжнародною федерацією, що вони все ж таки змогли відстояти, да, і Європейський Союз змогли, пишаюся. Ну, така перемога не може бути неприємною, і на такій мажорній ноті я пропоную перейти до бліцу. Який ваш найулюбленіший вид спорту, окрім художньої гімнастики? Фігурне катання. А хто ваш там фаворит? Я просто люблю дивитися та спостерігати. У якій дисципліні художньої гімнастики вам подобалось виступати найбільше? Обруч. Чому? Я дуже комфортно, впевнено відчувала себе на килимі. Тобто м'яч не любила. Любила скоріше стрічку і обруч. Який ваш улюблений фільм? «Великий Гетсбі». Хто був вашим спортивним кумиром у дитинстві? Бессонова Ганна.
У вас були якісь ритуали перед виступами під час кар'єри? Так. Дуже багато. Я взагалі про забобони. На килим я повинна була виходити саме з правої ноги, не з лівої. Коли я вже вийшла на килим, якщо я бачила якийсь там камінець з купальнику, з костюму там, від кого-тись там відпав, це був поганий знак. Тобто мені треба було побачити на килимі саме білий камінь, не чорний. Як ви найбільше любили розважатися після змагань, коли була пауза? Ніяк, спати. Спати, відпочивати. Перед виходом на змагання у вас були особливі пісні, під які ви налаштовувалися на турнір? Джексон, Білі Джин, They Don't Care About Us, і Лана Дель Рей, там, дивлячись, який був настрій. Якщо треба трошки увійти в себе, то Лана Дель Рей. Якщо треба драйв, то Queen, Джексон. Деякі спортсмени не міняють плейлист на фарт. У вас було такі забобони, що тільки одні ті самі пісні? Ну, декілька пісень так були такі, що... Ну, вони не те, щоб на фарт, просто вони якось заряджали мене. Який ваш найулюблений напрямок для туризму у світі? Відпочивати? Я насамперед багато де була, але мало чого бачила. Тому що коли ми їздили на змагання, ми були, в принципі, в залі, в готелі, в готелі-залі. І хочу потрапити ще в багато яких країн. Подобається. Що подобається? Подобалось у Криму, можу так вам сказати. Рідна Ялта. Наступне питання. Яке ваше найулюбленіше місто в Україні? Найулюблене? Ну, знову ж таки, Ялта. Ну, Ялта обожнювала Феодосія Коктебель. Ну, це прям ось моє. Київ чи Барселона? Київ. Дякую. Дякую.